Вітаю вас в ефірі телеканалу «Скіфія. Підсумок інформаційної доби». У студії для вас працює ведуча Тетяна Яременко. Коротко про основне. Херсонщина стане пілотним регіоном щодо впровадження концесії. Розглянуто питання реалізації в області державної політики з розвитку державно-приватного партнерства. Компанія декларування доходів громадян закінчилася ще до початку травня, що чекає порушників фінансової дисципліни. На Херсонщині запрацювала літня міжнародна художня школа. Найкращий бомбардир молодіжного чемпіонату світу 2015 року, гравець Донецького Шахтаря та національної збірної України Віктор Коваленко прибув до рідного Херсона, щоб порадувати місцевих дітлахів і провести для них майстер-клас гри у футбол. Далі про це та інше детальніше. Херсонщина стане пілотним регіоном щодо впровадження концесії. У ході екскурсії великими підприємствами, що потребують додаткового фінансування, представники Міністерства економічного розвитку і торгівлі України та облдержадміністрації розглянули питання реалізації в області державної політики з розвитку державно-приватного партнерства. За круглим столом столичних гостей коротко ознайомили із станом справ на херсонських підприємствах, потенційних для реалізації у концесійних проєктах. Це Сиваська вітрова електростанція, Скадовський морський торговельний порт, Білозерська поліклініка, Херсонський ТЕЦ та водоканал. Найбільше зацікавили партнерів Херсонський морпорт та аеропорт. Ми визначили чотири області як перспективні по відпрацюванню державно-приватного партнерства. Це Херсонська область, Миколаївська, Львівська область та Одеська. Європейський банк з розвитку та реконструкції вже визначив один із пріоритетних по концесії – це Херсонський морський торговельний порт. Розташування, історія, можливості, вони дійсно є. Головне зараз нам відпрацювати якісно над законодавством, яке, в принципі, ми зараз на фінальній стадії. Якщо все нам буде добре, то до кінця року ми будемо мати загальний закон про концесії, що дасть поштовх для інвестицій. Інвестиції – це є ресурс. Але перед тим, як залучити інвесторів на об'єкт, треба дати комплексну оцінку проектам, проаналізувати всі наслідки та розділити ризики між державною та приватною сторонами. І приватний партнер, потрібно розуміти, він також не спонсор і не благодійна організація, яка входить в проект. Він ставить перед собою в першу чергу ціль отримання прибутку. І держава повинна йому прогарантувати отримання прибутку в таких проєктах. Тому ризики в проєктах державно-приватного партнерства діляться пропорційно. І держава бере також на себе ризики, які в подальшому можуть призвести до певних фіскальних наслідків. Тому 85% успіху в реалізації проєктів залежить саме від етапу підготовки. Державно-приватне партнерство – це не приватизація, підкреслюють фахівці. Але приватному партнеру передається право управління об'єктом, звичайно, після його будівництва чи реконструкції. Цікавим є аспект довгостроковості – від 5 до 50 років. Якщо беремо там порт, да, його зможуть сделать ему модернизацию, завести новое оборудование. Это позволит и как экологически улучшить использование этого порта. Точно так же сегодня он говорит, 700 миллионов тонн раньше порт перевалка в него была, а на сегодняшний день они 7 миллионов тонн там переваливают. Ну, разница немножко есть. То есть, да, мы чувствуем, что он может и что сегодня только производит. Аеропорт Херсон, як і морпорт, справив на гостей позитивне враження. Останнім часом тут додалось чимало іноземних авіарейсів. Нині ведуться переговори з болгарськими, білоруськими та польськими компаніями. Если столько много будет авиакомпаний, то у нас не будет хватать пропускной способности аэропорта, правильно? Поэтому мы должны аэровокзальный комплекс, хотя бы даже вот в том состоянии, как вот, в котором он есть, разнести, допустим, зону прилета. Вы же видели, все было на первом этаже, и прилет, и отлет. Поэтому мы сейчас делаем план-макет второго этажа, и чтобы зона вылета была на втором этаже. И та полоса, которая была в Советском Союзе и сейчас отремонтирована в определенной степени, она ту нагрузку не выдержит. Наперед, на упреждение, надо ремонтировать полосу. И то же самое светосигнальное оборудование. 566 миллионов – это инвестиционный пакет. Мы предлагаем этот инвестиционный пакет державному приватному партнерству. Или концессии, или государство выделит. Потому что сам аэропорт столько не зарабатывает. Аэропорт, доход его 25 миллионов в год. От в цьому році ми хочемо вийти на 35 мільйонів. Як відомо, час – це гроші. Тож, щоб не втрачати дорогоцінний ресурс, фахівці Кабміну одночасно готують відповідні законопроекти та об'єкти для реалізації проєктів державно-приватного партнерства. Марина Молода, Юрій Хатченко, телеканал «Скіфія».
Компанія декларування доходів громадян закінчилася ще до початку травня, а її хвости тягнуться й досі. Деякі громадяни чесно прийшли до податкової, заповнили документи, відзвітували про прибутки, вирахували собі податки та заспокоїлися. Але є один маленький нюанс – ці податки потрібно ще й сплатити. Для цього час ще залишився. А ось що чекає порушників фінансової дисципліни – дивіться далі у сюжеті. Податківці говорять, що в цілому кампанія декларування цього року пройшла так само, як і торік. Жителі області подали більше 34 тисяч звітів про свій майновий стан та доходи і мають заплатити понад 40 мільйонів гривень податків. Причому кошти до бюджету вони сплатять добровільно, адже суми податків вирахували самі. Граничний термін сплати задекларованих зобов'язань по деклараціям, які подано до першого, термін подання яких до 1 травня 2017 року, по доходам отриманих за 2016 рік 31 липня. У разі, якщо декларант не сплатить в термін, а сплатить з порушенням його, то будуть застосовані штрафні санкції. До кінця липня всі податки від задекларованих прибутків мають надійти до бюджетів. Як завжди, деякі платники тягнуть до останніх днів. І якщо не встигнуть, податківці додадуть їм суми штрафів та пеню. Якщо затримка буде до 30 днів, то штрафна санкція застосовується в розмірі 10% від несвоєчасно сплаченого зобов'язання. Якщо ж більше 30 днів затримка, то штрафна санкція застосовується в розмірі 20%. На деяких жителів області і досі чекають у центрах обслуговування платників. Вони не те, що податки не сплатили, а й саму декларацію у строк не подали. Передбачена відповідальність до тих осіб, адміністративна відповідальність, які не своєчасно подали майнові декларації у розмірі від 3 до 8 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Як свідчить практика фіскальної служби, не поспішають платити ті люди, в яких суми податків не надто великі. Найбільше боржників серед громадян, які мають перерахувати на рік від 500 до 1000 гривень. А от багатії не жартують із законом, вони більш сумлінні. Може, тому що штрафи за несплату з їх статків вийдуть доволі істотні. По 12,5 тисячам декларацій уже надійшло до бюджету 15 мільйонів гривень. Всього задекларовано до сплати за результатами 2017 року чуть більше 40 мільйонів гривень. Херсонці не забувають і отримувати гроші з бюджету. Їм повернуть податок на доходи фізичних осіб, тому що сплачували за навчання з власної кишені, страхувалися у недержавних пенсійних фондах, користувалися іпотечним кредитом або навіть послугами штучного запліднення. У цих випадках чимало людей мають право отримати відшкодування. Ми йдемо на рівні минулого року. Подано декларацій 1440 декларацій і задекларовано до знижки 2 мільйони 300 гривень. Нагадаю, що декларацію можна ще подати до 31 грудня і повернення протягом 60 днів від дня подання декларації. Всі декларації підлягають перевірці, ми їх перевіряємо, складаємо акти камеральних перевірок у разі, якщо особа не має права на податкову знижку. Це детально викладається порушення в акті перевірки і відмова йде. Втім, у податківців прогнози доволі оптимістичні. Говорять, що спрацює ефект останнього дня і платити побіжать всі, хто ще не розрахувався. А якщо й доведеться застосовувати штрафи, то це буде тільки для одиниць, котрі за 3 місяці так і не дійшли до найближчого банку або поштового відділення. Андрій Усов, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія». 19 червня розпочали роботу 12 освітніх центрів при вишах України, покликані допомогти абітурієнтам з окупованого Криму продовжити навчання на материку. Три центри працюють і у Херсоні. Наші журналісти познайомилися з роботою приймальної комісії при ХНТУ. Українська молодь з окупованого півострова має знати свої права, зокрема і на освіту, переконані у міністерстві. Тож вже другий рік поспіль у вільних містах материкової України діють допоміжні центри. Фахівці вишів консультують телефоном охочих протягом року. Нині запрошують зустрітись очно, відповісти на всі питання стосовно вступу, допомогти зібрати документи і оформити до себе на навчання. Після відкриття освітнього центру при ХНТУ минуло лише близько години, а вже є перший відвідувач. Костянтин розповідає, він корінний кримчанин, українець і воліє продовжувати жити на батьківщині, тому має намір отримати український диплом. Я приїхав з Армянська, це север Криму, і, виходить, після того, як Росія відняла Крим у України, а у нас сім'я така, що ми хоч і в Криму, але ми все одно за Україну.
И я в этом году решил поступать именно в Херсонский, именно в Национальный технический университет на факультет машиностроения. Именно вот так вот получилось. Родители как бы не против, наоборот, поддержались. Хочу в Россию не ехать, потому что там, как мы живем, постоянно вот эти ходят армейцы, уже несколько раз запугивали, но мы как бы хотим уехать оттуда. Я как-то всегда за Украину, я люблю ее. І як би не приспособитися к другой стране. Вступ до українського вишу – це новий етап життя не лише для хлопця, а й його родини, яка надалі планує також переїхати з Криму у Херсон. Мовляв, жити серед пристосуванців складно, говорити лише подумки – нестерпно. А тут в інтернеті натрапив на детальну інформацію про спрощену процедуру вступу для кримчан і вирішив – це його шанс. К нам можуть приходити діти з Криму, які не мають ні паспортів, ні атестатів українських, ні сертифікатів. Мы принимаем их без всех этих документов. Они могут, значит, мы их разделили, так сказать, условно на три категории. То есть это те, кто имеет документы образования, выданные на временно оккупированной территории Крыма. Есть те, которые получили украинский аттестат экстерном или дистанционно, но не имеют сертификатов ЗНО. Есть те, которые получили украинский аттестат экстерном или дистанционно, но они имеют сертифікати ЗНО либо 2016, либо 2017 года. У ХНТУ, як і в інших вишах України, роблять ставку на кримців-патріотів, пропонуючи, зокрема, бюджетне навчання на стаціонарі. А з 2017 року, можливо, додадуться місця й для заочників. І якщо торік інформації було замало, то цього року вдосталь. Публікації на навчальних корпусах, гуртожитках, в мережі інтернет, навіть покрокова інструкція. Ну, от на сайті відкрили ми страничку, виложені пропозиції щодо мінімального та максимального обсягу державного замовлення, государственного заказу. От по квоті 2, це у нас тут кримчані. Квот 2, от у нас внизу іток, 76 міст. Ну, це ті люди, які ми можемо взяти на бюджет. Ну, звісно, при тому, що якщо вони к нам обратяться більше, значить буде конкурс. А поки у Центрі освіти безкоштовно оформлюють картку тимчасово переміщеної особи Костянтина, юнак також безкоштовно заселяється в один з гуртожитків вишу. Поки на час здачі двох іспитів ДПА з української мови та історії України і одного профільного – з математики. Марина Молода, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Літні температури, хоч і з запізненням, однак набирають обертів, як і набирають обертів турботи овочівників і хліборобів села. Наша знімальна група з Каховського району. Каховський район – фермерське господарство «Зоря Каховщини». Вирощування надранньої цибулі тут стало звичним явищем. Пригадується, як кілька років тому наша знімальна група була свідком висадження цієї культури восени вперше, коли навіть ініціатор, керівник фермерського господарства Леонід Кириченко сумнівався, чи витримає вона зимові морози і вже до травневих свят вітамінна продукція буде радувати споживачів. Експеримент, як мовиться, вдався на славу, констатує віце-президент Асоціації фермерів і приватних землевласників України, депутат обласної ради, з яким ми зустрілися на плантаціях селери, вирощування якої для переробних підприємств західних регіонів України теж починалося з експерименту, а нині стало нормою. На сьогоднішній день наше господарство вирощує, вже реалізація пішла рання зима цибуля в мережі супермаркетів. Ось іде уход за врожаєм, зокрема, ми на полі селери, це пізня культура. На підході потім десь через місяць буде рання цибуля, потім пізня. І так всі овочеві культури, десь найменування у нас 12-14 найменування, ще впереді висадка середніх та пізніх капустів усіх видів. Отже, овочева продукція повним ходом транспортується на ринки і в супермаркети, а овочесховища і холодильні камери господарства готові приймати на зберігання хоч сьогодні. А у сусідньому Чорнянському сільгосппідприємстві «Дніпроагро» комбайнери Віталій Остапенко та Олександр Болох разом зі своїм помічником вже готові розпочати жнивні баталії, впевнено стверджує заступник директора Іван Тарчанін, який щойно повернувся з поля, де разом з керівником сільгосппідприємства Борисом Алюшиним визначалися зі строками початку жнив.
На сьогодні ми практично на 100% підготовлені до збирання жнив. І, мабуть, найближчі 3-4 дні у нас почнуться збирання озимого ячменю, потім піде ріпак і так далі, потім буде йти збирання зернових пшениці. На сьогодні зерносховища у нас підготовлені, оброблено інсектицидами від шкідників, транспортом забезпечені, заключені договори із фірмами, куди будемо реалізувати свою вирішну продукцію. Тому що в нас накопилися деякий запас, скажімо так, кредитних долгів, які треба гасити за комбайн, за техніку. Воно врожай в нас на сьогодні чудовий. На сам кінець Іван Степанович просто не міг не показати нам пшеничне поле. Він упевнений, що дітище одеських селекціонерів, княгиня Ольга, викликане чорнянськими хлюборобами, порадує 60-центнерним врожаєм. До колосочка колосо зивається, зернина до зернини промовля. Земля до сонця ніжно усміхається, як мати, що колише немовля. Роман Царьов, телеканал «Скіфія». На Херсонщині запрацювала літня міжнародна художня школа. Цього разу до учнів та педагогів навчально-естетичного комплексу завітали гості з Болгарії. Які цікаві маршрути підготували херсонці-шуменцям в сюжеті Світлани Піцан? Щасливі, сповнені яскравих вражень та з новими роботами, повертаються з пленеру з Голої пристані учасники літньої міжнародної школи, організованої навчально-естетичним комплексом. Цього року Херсон приймає болгар з міста-побратима Шумена. Дивовижні враження. Ця подорож дарує дітям натхнення, і вони зроблять хороші роботи. Ми працюємо за програмою. У нас яскраві враження від педагогів і від пленеру. Діти Херсона та Шумена здружились, і херсонці вже хочуть вивчати болгарську. В програмі літнього міжнародного табору – екскурсії до музеїв та знакових місць Херсонщини, пленери в Асканії Новій, Голій пристані, майстер-класи від педагогів навчально-естетичного комплексу «Художня школа». Я тут вже вдруге, і цього разу мені ще більше сподобалось. У нас вже була практика з акварелі та графіки, дуже цікавим був урок боді-арту і створення національних болгарських костюмів неоновими фарбами. Це було яскраво і ефектно. Літня міжнародна школа для юних художників працює вже не перше літо. Кілька років поспіль на Херсонщину приїжджала молодь з Чехії. Цього разу учні з Болгарії відвідали наш край. Окрім яскравих емоцій, у літньому таборі вони ще й мають творчу, насичену програму з художніх дисциплін. Наша програма, вона не тільки туристична і не стільки туристична, скільки учебна. Це головна задача – це все-таки учебна робота, літня практика на воздухі для художника – це дуже важливо. Нам дуже приємно, що в цьому році і українські діти, і болгарські, вони як-то моментально знайшли спільний язик. От, несмотря на те, що язики наші достатньо різні, где-то об'єднує англійський, где-то язик жест, где-то язык искусства, но тем не менее они общаются, они подружились. Дети очень довольны, мы тоже увидели много новое, интересное. Просто дети не скучают ни на минутку, им нравится везде. Природа везде красивая, но здесь различно. Здесь Днепр такой большой, у нас такие большие реки нет, много вода и, конечно, встреча с детей, с детьми. Нові друзі, кольорові емоції, цікава творча робота і приємний відпочинок. Це запам'ятається на все життя і залишиться у талановитих роботах, що подарують світу юні художники Херсона і Шумена. Світлана Піцан, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Для розвитку сколіозу достатньо півроку, а от на лікування – не менше 2 літ, стверджують спеціалісти. А ще відомо, що у дівчат ця недуга зустрічається значно частіше, ніж у хлопців, і нарешті його виявляють у 20% школярів. Перші 3 ступені сколіотичної хвороби піддаються коригуванню відносно легко, а тому вчасне звертання до лікарів здатне вирішити чимало проблем у майбутньому. Саме цими питаннями опікуються у Чорнобаївській санаторній ЗОШ-інтернаті Херсонської обласної ради. Тут і вилікують і навчать. Персонал закладу пропонує звернути увагу батьків всієї Херсонської області, чиї діти потребують ортопедичної допомоги. Навчальний рік позаду, але стіни інтернату, а особливо подвір'я, наповнене дитячим сміхом, працює шкільний табір.
Мені дуже подобається гратися, розважатися, в ігри грати з друзями. Цікаві ігри, розваги, екскурсії, дозвілля не тільки веселе, а й корисне. Тут відведено час на вивчення іноземної мови. Олександр Антоненко колись сам навчався у Чорнобаївській школі-інтернаті. Тепер живе у Канаді, але сюди, коли приїздить, із задоволенням ходить у гості вже як волонтер. Я був в багатьох школах в Європі, і в Сполучених Штатах, і в Канаді. Але Чорнобаївська санаторна школа мені найбільше сподобалась тим, що в темі підготовки учнів, в темі виховання, в темі харчування вона показує найвищий рівень, який я бачив з усіх шкіл. В інтернаті чітко спланований графік дня. Діти встигають освоїти шкільну програму, відпочити, займаються улюбленим хобі і, звісно, приймають необхідні процедури. За цим уважно пильнує лікар-ортопед-травматолог. Це лопаточка вище, ніж лікаря, плечики от наскільки вище. І от перевіряємо лінію позвоночника, і що ми бачимо, от вона куди пішла. Як правило, батьки, якщо звертаються самі, то це вже з запущеними формами викривлення, коли вже, вибачте, в дитини видно горб. Коли початкова ступінь, виявити сколіоз початковий, там, перший ступінь початкової, другої, він набагато легше піддається лікуванню, і такі діти, ну, якщо не за один рік навчання в цій школі, то за два, максимум за три, дійсно таки можуть вилічитися. При виражених ступенях, третій, четвертий, коли йде дуже велике викривлення хребта, хребет, в свою чергу, виталкує ребра, ребра деформують грудину, зміщається середостіння. При зміщенні середостіння зміщується серце, зміщуються легені, судини кровоносні. І такі діти, ну, взагалі-то дуже ослаблені. Лікувальна фізкультура, масаж, електропроцедури, ванни, басейн та ще чимало інших методів профілактики і лікування на базі інтернату, що дозволяють дітям зростати здоровими і міцними. Є тут і класи з ортопедичними кушетками. Полулежаче положення, розвантаження хребта йде, дитина може, якщо не письмовий урок, а усний, спокійно бути в цьому положенні. Коли письмо, ось так зошит, лежачи на підкладці, можна займатися вишиванням. Якщо ж турботливі батьки переймаються психологічним станом дитини, адже проживання на відстані від родинного гнізда – теж травма, то для цього у закладі передбачена професійна моральна підтримка. Причому не тільки учнів, а й самих батьків та педагогів при необхідності. Складніше звикнути до санаторної школи-інтернат – це батькам. До самого поняття «інтернат», до самого поняття, що дитини не буде тиждень вдома – це найскладніше. Діти звикають за дві неділі. Шановні батьки, у яких є діти з такими вадами, як сколіоз, ми вас запрошуємо всіх до нашого дійсно чудового закладу. І ми запевняємо вас, що ви всі тут побачите те, що ваші діти огорнуті турботою, теплом, увагою. Колектив закладу звертає увагу батьків, дитячих районних лікарів на те, що викривлення хребта у дитини не така вже й проста проблема. І якщо вона є, то краще довіритись спеціалістам у цій області. Анна Коробова, Роман Царьов, телеканал «Скіфія». Один із найперспективніших молодих українських футболістів, наш земляк, херсонець Віктор Коваленко, провів у рідному місті майстер-клас із гри у футбол з юними вихованцями дитячо-юнацьких спортивних шкіл Херсона та Чорнобаївки. Деталі у сюжеті Максима Лозового. Найкращий молодий футболіст України, найкращий бомбардир молодіжного чемпіонату світу 2015 року, гравець Донецького Шахтаря та національної збірної України Віктор Коваленко – прибув до свого рідного Херсона, аби порадувати місцевих дітлахів і провести для них майстер-клас гри у футбол. Віктор народився у Херсоні, де почав займатися футболом з 5 років. Першим тренером хлопця був Володимир Володін.
Он выделялся сразу, да, с первых дней, потому что он был самым младшим в группе, а выполнял упражнения и все требования наравне со старшими. Он был на год младше, иногда даже на два. И участвовал во всех турнирах вместе с нашей командой. Это был ДКФП-5. На Шуменском, которая до сих пор существует, эта же школа. Ездил из учхоза, занимался. Сначала родители его возили, потом сам. Его именно жизнь, его судьба, это сейчас пример для подражания, чего может добиться человек благодаря своему труду. То есть простой мальчик из учхоза, он не пропустил ни одной тренировки, может быть, только когда болел. У него он все время приходил в числе первых, уходил в числе последних. Только благодаря своему труду, своему упорству он достиг всего этого. На штучному газоні стадіону комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Освіта» Віктор розпочав свій майстер-клас із демонстрації юним футболістам шести дитячо-юнацьких спортивних шкіл Херсона та Чорнобаївки, як треба проводити розминку перед тренуванням. Потім показав дітям елементи дриблінгу, пограв з ними у футбол. Видно було, що 21-річний футболіст хвилюється, адже в якості вчителя для дітей виступив уперше. Разом із тим, помітно було, настільки щирою і доброю людиною є наш земляк. Він охоче спілкувався з дітьми, підбадьорював їх, а ті, у свою чергу, у присутності свого кумира, старалися проявити себе з якомога кращого боку. А після майстер-класу Коваленко усім бажаючим без винятку дав автограф, фотографувався зі своїми фанами. Я сам здесь начал играть в футбол, сам родился здесь, и я знаю, что дети смотрят на многих футболистов, но я знаю, болеют они за наших, за родных, которые родились здесь и переживают. Я думаю, для меня не забывало это чувство, не знаю, приехать сюда вновь. Конечно, это было еще на Дюша-5, я вообще был доволен, не знаю, построили там поле, конечно, я не знаю, кому это я говорю, но я, конечно, желаю всем детям, чтобы они росли как профессионалы, становились хорошими футболистами, и дай Бог, у них все получится. Олексій Станіславович, ми бачимо, що приїзд Віктора Коваленка – це справжній фурор, особливо для дітей. А як виникла от така от думка? Мабуть, же не просто так. Ну, это один из успешных в данный момент, самых успешных уроженцев Херсона, футболист национальной сборной, который играет в основном составе, чемпион Украины в составе Донецкого «Шахтера». И его идея возникла уже, витает она с приходом Андрея Гордеева на пост главы Херсонской областной федерации футбола, поставил задачу провести такой мастер-класс с максимальной популяризацией футбола и здорового образа жизни в Херсоне и в Херсонской области. Максим Лозовий, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфі». На сьогодні в нас все. Побільше вам таких приємних новин. До побачення. Сьогодні вночі та завтра день по Херсону та області очікується мілива хмарність, без істотних опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 16-21, день 26-31 градус, по Херсону вночі 16-18, день 29-31 градус.